отримати. Якщо, наприклад, підприємство має свій офіційний веб-сайт, там знаходиться інформація, яка є все оприлюднена, підприємство з цей пункт отримує 2 бали. Якщо ця інформація не приховується, її можна, вона не є опублікованою, але її можна буде дістати шляхом використання закону України про доступ до публічної інформації, шляхом національного інформаційного запиту, і підприємство отримало 1 бал. Якщо інформаційний запит був проігнорений або інформація, яку ми просили в інформаційному запиті, відсилалася відверто не та, яку ми просили, або взагалі запит був проігнорований, відповідно, підприємство получало 0 балів, якщо не можна було отримати інформацію. От це акцент, який я хотів зробити, що власне це перший етап роботи по комунальних підприємствах, що ми оцінюємо виключно момент доступності інформації. Не ті речі, які знаходяться, це цим питанням вже думаю займалися пізніше. Отож, загалом по тих пунктах, які були, найкращим по рейтингу по прозорості в нас поділили 2 комунальні підприємства, як було сказано, це комунальне підприємство «Тернопільводоканал» і комунальне підприємство «Тернопільінтравія». Чому так сталося? «Тернопільводоканал» дуже-дуже хороший, має інформаційно наповнений веб-сайт, про тому, наскільки я знаю, про інформацію, то зараз він вдосконалюється і буде ще кращим, не помиляється, так? Ось ще підтвердять ці речі. Тернопіль Інтеравіа абсолютно задовільнили всі інформаційні запити по своїй внутрішній роботі, по звітності, по контрактах з директором, по щоквартальному, щорічному фінансовому